Книга друга. Земля в марсіянському ярмі. Розділ перший. Під п'ятою. У першій книзі, розповідаючи про братові блукання, я занадто ухилився від своїх власних пригод. Протягом подій, що про них йшлося в останніх розділах, ми з священником ховалися від чорного газу у покинутому будинку в Голіфорді. З цього моменту я й поведу далі свою розповідь. Ніч перед понеділком і весь наступний день, день паніки, ми просиділи на маленькому острівці денного світла, відтяті від усього світу чорним газом, не здатні нічого робити, а тільки чекали в гнітючій бездіяльності. Я дуже хвилювався за дружину. Тепер вона десь там, у Лезергеді, уявлялося мені, налякана страшною небезпекою, вже оплакує мою смерть. Я ходив по кімнатах, готовий кричати від болю, якого завдавала мені сама лише думка, що може там статися з дружиною, коли мене не буде. Я знав, що мій двоюрідний брат неполохливої вдачі, але він був не з тих, які швидко усвідомлюють небезпеку і негайно діють. А саме за цих обставин потрібна кмітливість, а не хоробрість. Єдина думка втішала мене, що марсіяни посуваються на Лондон, тобто віддаляються від Лезергеда. Але все-таки я був у непевності, і це страшенно пригнічувало. Я був дуже змучений, і мене дратувало безнастанне скиглення священника – його себелюбний відчай. Після кількох марних спроб угамувати його, я перейшов до кімнати, в якій лежали глобуси, різні моделі та зошити. Певно, це була класна кімната. Коли й він прийшов сюди, я виліз на горище і зачинився там у якійсь комірчині, аби лише побути наодинці із своїм горем. Цього дня й уранці наступного, через отой чорний дим, ми були безнадійно відірвані від світу. У неділю ввечері ми помітили людей в сусідньому будинку. За вікном майнуло чиєсь обличчя, блимнуло світло, грюкнули двері. Я так і не знаю, що то були за люди і що з ними далі сталося. Наступного дня ми вже їх не бачили. У понеділок рано газ поволі опускався в напрямі річки, щоразу ближче добираючись до нас, і нарешті поповз дорогою мимо нашого сховища. Близько полудня полем пройшов марсіянин, пускаючи струмінь гарячої пари, що й свистом летіла на стіни, розбивала шибки і навіть ошпарила священникові руку, коли він тікав із кімнати, яка виходила вікнами на вулицю. Коли згодом ми повернулися до мокрих від пари кімнат і виглянули на вулицю, вся земля на північ була запорошена ніби чорним снігом. Кинувши погляд на річку, ми дуже здивувалися. Почернілий луг виблискував якимось червонавим відтінком. Якийсь час ми не бачили, що це змінює в нашому становищі, крім хіба того, що загроза чорного газу минула. Потім я збагнув, що ми ж тепер вільні і можемо йти далі. Я вирішив знову тікати, але священник був якийсь збайдужілий до всього. «Нами тут безпечно», – повторював він, – «цілком безпечно». Я вирішив залишити його. Ох, якби ж то я й зробив це. Пам'ятаючи артилеристове напучення, я подбав про харчі й питво на дорогу. Я знайшов олію і якусь ганчірку, щоб перев'язувати попечені руки. У спальні підібрав капелюх і фланелеву куртку. Коли священник зрозумів, що я таки піду один, він також схопився. Було десь близько п'ятої, коли ми вирушили почернілою дорогою на Санбері. Довкола було тихо. І в Санбері, і по дорозі до міста скрізь валялося багато скорчених трупів, кінських і людських. Скрізь перекинуті вози, розкидані речі. І все вкрите чорним порохом. Цей саван із чорної сажі нагадав мені те, що я читав про загибель Помпеї. До Гемптон-Корта ми дійшли без пригод. Нас тільки вражало незвичайне спустошення. Лише в Гемптон-Корті
Очі наші трохи спочили на клаптику зелені, якого не зачепив задушливий потік. Ми пройшли через Баші парк з його оленями, що вільно паслися між каштанів. Кілька чоловіків і жінок поспішали ланами на Гептон. Це вперше зустрілися нам люди. Нарешті дісталися ми до Квікенгема. По той бік дороги, поза Гемом та Пітерсгемом, і досі горіли ліси. До Твікенгема не сягали теплове проміння та чорний газ, і тут більше людей, але ніхто не міг розповісти нам ніяких новин. Здебільшого вони, як і ми, користуючись спокійною хвилиною, втікали далі. У мене склалося враження, що в окремих будинках залишалися ще мешканці, занадто перелякані навіть, щоб утікати. Тут, на шляху, також були сліди квапливої втечі. Мені добре запам'яталися три поламані велосипеди, що лежали вдавлені в землю колесами возів та екіпажів. О пів на дев'яту ми перейшли Річмондський міст. Звісно, ми поспішали перебратися через річку, та все-таки я встиг розгледіти якісь великі червоні туші, кілька футів завширшки, що пливли за водою. Я не знав, що то було. Час був не такий, щоб роздивлятися. Та проте дав йому страшне пояснення, хоч і не мав для того ніяких підстав. У Серею також лежала сажа, яка недавно ще була чорним газом. Тут валялися й трупи, особливо багато біля станції. Марсіян ми не бачили, аж доки не підійшли до Барнса. У почернілій далині ми помітили трьох чоловік, що завулком збігали до річки, але крім цього усе навколо здавалося спорожнілим. На узвищі палав Річмонд, далі за містом ніяких слідів чорного газу не видно було. Підходячи до К'ю, ми перестріли купку людей, що чимдужч утікали від марсіян, а над будинками, ярдів за 100 від нас, побачили верхню частину марсіянської машини. Ми так і заклякли від жаху. Глянув би марсіянин донизу, і ми пропали. Пройняті страхом, ми не зважилися йти далі, а звернули з дороги і шаснули в якусь повітку в садку. Священник забився в куток і тихенько хлипав. Він відмовлявся йти далі. Але я вирішив будь-що дістатися Лезергеда, і тільки посотеніло, рушив знов. Я проліз крізь кущі, проминув високий будинок і вийшов на дорогу до К'ю. Священника я залишив у повітці, але він поспіхом кинувся за мною. Дуже нерозважливо вчинив я, пустившись зараз у дорогу, бо ж навколо нас марсіяни, це було цілком ясно. Щойно догнав мене священник, як ми знову побачили вдалині бойову машину, що йшла лугом з боку К'юлодж. Може, це була та сама тринога, яку ми бачили перед цим, а може й інша, не знаю. Чотири чи п'ять маленьких темних постатей втікали від неї зеленаво-сірим полем. Видно, марсіянин гнався за ними. Ступивши три кроки, він наздогнав їх. Вони порснули у нього з-під ніг у різнобіч, але він не скосив їх тепловим променем, а підібрав поодинці і вкинув до великої металевої скриньки, що висіла в нього за спиною, наче сумка з робочим знаряддям у робітника. Тільки зараз я вперше подумав, що, може, марсіяни мають якісь інші наміри щодо людства, аніж просто знищити його. Одну мить стояли ми, мов, скам'янілі, а потім повернули назад і кинулися тікати. Через якусь хвіртку ми вскочили в садок, обгороджений муром, влетіли в якийсь рівчак, і там так і сиділи, ледве насмілюючись шепотіти, аж доки на небі не висіялися зорі. Було, мабуть, близько 11-ї години, коли ми зважилися вирушити далі і пішли вже не шляхом, а полями, боязко тримаючись кущів і гостро вдивляючись у темряву. Я ліворуч, а священник праворуч. Чи не з'являться де марсіяни, що, здавалося, стояли навкруги нас? Раз ми натрапили на обгорілу чорну місцину, вже охололу й укриту попелом. На ній було багато обвуглених, спотворених людських тіл, уціліли тільки ноги й черевики. Тут таки лежали кінські трупи,
футів, певно, за 50 від 4 розірваних гармат із розбитими лафетами. Селище Щін неначе уникло зруйнування, але було порожнє і безгомінне. Трупів ми тут не бачили, та це й не дивно, бо ніч видалася така темна, що неможливо було розгледіти навіть узбіччя дороги. У цьому селищі мій супутник почав скаржитися на втому, і ми вирішили зайти до якого-небудь житла. Перший будинок, до якого ми, трохи поморочившись, таки залізли вікном, був невеличкою напіввідокремленою віллою, в якій я не міг знайти нічого їстівного, крім шматка цвілого сиру. Зате тут була вода. Я ще знайшов тут сокиру, що могла б нам згодитися для іншого будинку. Ми вийшли на дорогу в тому місці, де вона повертає на Мортлейк. Тут у садку, обгородженому парканом, стояв білий будинок. У комірчині знайшовся запас харчів, дві буханки хліба, шматок сирого м'яса та півстегна шинки. Я перераховую все так досконало, бо цим добром довелося нам живитися цілих 2 тижні. Під полицею стояли пляшки з пивом, пара мішків квасолі та кілька пучків зів'ялого салату. Двері з цієї комірчини виходили на кухню, де лежала купа дров і стояв буфет, в якому ми знайшли 10 пляшок бургундського, суп і рибу в консервах та 2 бляшанки бісквітів. Поночі, боячись запалювати світло, ми сиділи в кухні і їли хліб із шинкою, запиваючи пивом з однієї пляшки. Священник ще й досі наляканий і стривожений, так чомусь рвався тікати звідси, що я на силу умовив його поїсти перед дорогою. Але тут несподівано трапилася пригода, через яку ми стали бранцями. «Ще півночі, мабуть, нема», – тільки встиг я сказати, коли раптом блиснуло сліпуче зелене сяйво. Кухню на мить осяяло зеленим світлом, а потім будинок так струсонуло, як я ще ніколи не чув, ні перед тим, ні опісля. Десь зовсім близько задзенькотіло скло, посипалася з гуркотом цегла, просто нам на голови обвалився тиньк. Мене скинуло на підлогу, ударивши ще об пічку. Я втратив свідомість і лежав якийсь час зовсім нерухомо. Священник казав потім, що я довго був без пам'яті. Коли я отямився, довкола знову було темно, і священник кропив мене водою. Обличчя його змокріло від крові. Як я згодом дізнався, він поранив собі лоба. Кілька хвилин я не міг збагнути, що сталося. Тоді потроху в голові у мене почало прояснюватися. Я відчув на скроні в себе синець. «Вам легше?» – пошепки запитав священник. Відповів я йому не одразу. А тоді підвівся й сів. «Не ворушіться», – сказав священник. «З буфета полетів посуд, і вся підлога в черепках. Ворухнувшись, ви знімете шум, а вони, здається, ось тут, за стіною». Ми сиділи так тихо, що могли чути один в одного стукіт серця. Панувала могильна тиша. Тільки раз десь поруч упав шматок тиньку чи цегли і розсипався по підлозі. З надвору зовсім близько почувся металевий брязкіт. «Чуєте?» – запитав священник, як тільки забрязкотіло вдруге. «Чую», – відповів я. «Але що то може бути?» «Марсіяни!» – прошепотів священник. Я напружив слух. «Щось подібне до теплового променя», – сказав я, і подумав, чи це не наштовхнулася часом на будинок марсіянська машина, як ото одна з них була налетіла на дзвіницю церкви у Шепертоні. Наше становище було таке непевне, що ми сиділи нерухомо якихось 3-4 години, аж доки не зазоріло. Нарешті до кухні почало цілитися світло. Але не через вікно, і досі темне, а через трикутну дірку в стіні між балкою та купою битої цегли. Тільки тепер у сірій сутіні ми змогли розгледіти кухню. Вікно було засипане високою купою свіжої землі, грудки валялися і на столі, за яким ми вечеряли, і в нас під ногами. Біля верхнього краю віконної рами з-під землі стирчала обірвана ринва.
На підлозі було повно різних уламків. Частина кухні, ближча до інших кімнат, осіла. Коли розвиднілося, ми переконалися, що майже весь будинок завалився. Цілковитим контрастом до цих руїн видавався чепурненький буфетик, пофарбований в блідозелений колір, шпалери з білими і блакитними квадратиками під кахлі та дві розмальовані картинки над кухонною плитою. Коли й зовсім розвиднілося, крізь вилом у стіні ми побачили марсіянина, що стояв, як я зрозумів згодом, на варті біля гарячого ще циліндра. Ми якомога обережніше переповзли із напівосвітленої кухні до темної посудомийні. Тільки зараз я збагнув, що сталося. «П'ятий циліндр!» – прошепотів я. «П'ятий постріл з Марса влучив у цей будинок і поховав нас під руїнами». Священник трохи помовчав, а тоді прошепотів: «Боже, змило серце над нами!» І далі почав скімлити. Коли не зважати на цей шепіт, у нашім закутку було зовсім тихо. Щодо мене, то я боявся й дихати, і не зводив очей з блідого світла, що сіялося в кухонні двері. Я ледве міг розгледіти невиразні образи священникового обличчя, його комірець і манжети. З надвору долинув металевий стукіт. А тоді пронизливий свист і трохи згодом шипіння, ніби паровоза. Ці загадкові звуки чулися безперервно і, здавалось, дедалі вони гучнішають. Раптом почувся ритмічний вібраційний гул, від якого все навколо нас задвихтіло і задзвенів посуд у буфеті. Світло примеркло, й отвір кухонних дверей став зовсім чорний. Отак 2 години, зіщулившись і тремтячи, сиділи ми, доки нарешті нас не зборов сон. Прокинувшись, я відчув, що хочу їсти. Видно, ми проспали більшу частину дня. Голод додав мені духу, і я, сказавши священникові, що йду шукати їжі, помацки рушив до комірчини. Він нічого не відповів, а коли я почав їсти, не витримав і собі поповз до мене.